Доброго дня. Мене звати Іван Бербицький, я працюю директором аналітичного центру CEDOS. Ми останнім часом працюємо над аналізом і моніторингом впливу війни на цивільне населення в Україні. І, зокрема, ми звертаємо увагу на такі питання, як освіта, житло, міграція, соціальний захист. Власне, ми видали вже кілька аналітичних записок з першим аналізом та ситуації, яка відбулася. Одна з цих аналітичних записок присвячена питанню впливу війни на освіту. Ми її видали минулого тижня. І сьогодні поговоримо з моєю колежанкою Юлією Назаренко про те, власне, як війна вплинула на освіту в Україні. Отже, Юлю, привіт. Привіт. Давай почнемо з інфраструктури освітньої, тобто там безпосередньо будівель, шкіл, садочків, університетів. Ми бачили новини про руйнування, новини про обстріли. Як ситуація виглядає загалом, як це можна оцінити в такому масштабі всієї країни? Угу. Дійсно, освітня інфраструктура в Україні внаслідок бойових дій зазнала значних руйнувань. Залежно від регіонів, звісно, на початку березня Міністерство освіти запустило інтерактивну карту, де оновлюються дані щодо кількості пошкоджених та зруйнованих закладів освіти. Власне, за останніми даними, пошкоджено майже 1000 закладів освіти, і 84 з них повністю зруйновано. Одне з найбільших постраждалих областей – це, власне, Харківська область, через те, що там було зруйновано 50 закладів освіти, а також це Донецька область, тому що там було пошкоджено близько 310 закладів освіти. Але це ті дані, які наразі зафіксовані, тобто, в принципі, так, вони можуть бути інакшими. Так, вони можуть бути інакшими, так, тому що ця інформація дуже по-різному оновлюється і, власне, немає. Тобто, ми в нашій записці звели ці дані з цієї карти, тому що там можна подивитися тільки, власне, по карті, яка кількість цих закладів, але з кожним днем, насправді, їх стає все більше і більше. І, власне, що важливо також сказати, да, про інфраструктуру, що, в принципі, не пошкоджена інфраструктура в західних областях, здається, тільки в Рівненській чи Волинській області пошкоджено кілька закладів освіти. І, власне, в західних областях і в інших регіонах і областях, які приймають внутрішньопереміщених осіб, заклади дошкільної освіти і середньої освіти стали прихистками для людей, які потребують тимчасового житла. А також внутрішньопереміщених осіб розміщують у гуртожитках закладів професійної, фахової та вищої освіти. Якщо вже перейти до самого навчального процесу, як він відбувається і чи відбувається, давай підемо по рівнях від дошкільної до вищої, власне, що з садочками, чи вони працюють? Ну, я, власне, скажу спочатку, що з початком повномасштабного вторгнення міністерство рекомендувало всім закладам освіти на всіх рівнях запровадити вимушені канікули на 2 тижні. І, власне, після цього поступово через, ну, трохи більше, ніж 2 тижні, вже з середини березня почало відновлюватися навчання на всіх рівнях поступово. Наразі в більше половини областей України дитячі садочки працюють, тобто спочатку це відбувалося доволі, наприклад, повільніше, ніж середньою освітою, але зараз вони працюють з елементами дистанційного навчання, в деяких областях навіть, в принципі, вони продовжують працювати в звичайному режимі, або частина з них продовжує навчання в очному форматі. Ось, але врешті областей навчання наразі не відбувається. Також з якраз 14 березня стартував дитсадок онлайн, який був організований ЮНІСЕФом та МОНом, де є різні відеозаняття для дітей 3-6 років. І це, що стосується дошкільної освіти. Школи. Так. Якщо говорити про школи, то, власне, там так само навчальний процес почав відновлюватися з початку, точніше, з середини березня так само, і воно почало відновлюватися переважно в дистанційному навчанні.
Тобто зараз, за даними департаментів освіти і науки обласних військових адміністрацій, працюють усі заклади загальної середньої освіти у 14 областях, і цей процес відбувається дистанційно. Також в одній області відбувається дистанційне і змішане навчання, у ще кількох областях або організоване дистанційне навчання, або подовжено канікули. І в одній області зараз не відбувається навчання, взагалі там призупинений навчальний процес. І загалом, за даними на 7 квітня, вже дистанційну форму навчання організовано майже у 12 тисяч закладів загальної середньої освіти, і до навчання, за оцінками, повернулося близько 3,5 мільйонів учнів. А наскільки можна довіряти цим даним, які, власне, публікує міністерство з посиланнями на обласні департаменти? Тобто, йдеться про те, що справді, наприклад, от ми візьмемо там якусь умовну область X, і що от якщо в ній відбувається навчання, то це означає, що от у всіх школах навчання справді відбувається, чи це радше якась така загальна картина? Ну, наскільки я розумію, вони точно розуміють щодо певної кількості областей, що там точно відбувається дистанційний процес, але, наскільки я розумію, це особливо дані, які стосуються тимчасово окупованих територій, які вже були звільнені або ще тимчасово окуповані, то щодо них дані збирати дуже важко, і ну дуже важко встановити, які насправді школи там працюють, хоча в деяких тимчасово окупованих містах, наприклад, у Херсоні, відновилися теж навчання з 14 березня. Ось, але я, ну, тобто ці дані можуть бути дійсно не повністю, значить, тому що ми не знаємо насправді, які це області, тому що МОН публікує тільки кількісні показники, не посилаючись на те, які саме області, в яких саме областях, наскільки відновилося навчання. Тобто ми не знаємо назв цих, типу, 12 областей чи скількох, там ми знаємо, що це 12. Окей. Ну, ми можемо припустити, що, власне, в залежності від наявності бойових дій, окупації, є виїзду людей, дітей, вчителів. Це навчання може відбуватися по-різному, є якісь перешкоди до цього навчання. Чи можеш трошки про них розповісти? І, власне, школа онлайн теж, чи по телевізору, як воно працює зараз? Так, ну мені здається, просто цікава штука полягає якби в тому, що відсутність фізичного закладу освіти, тобто якщо він зруйнований, не відміняє дистанційне навчання. Тобто навчання може продовжуватися, і мені здається, що з цієї перспективи може бути ще важче зафіксувати, тому що у мене є припущення, що навчання може відбуватися не у всіх класах, тому що я буквально от сьогодні бачила повідомлення про те, що в одній з київських шкіл навчання якби призупинилось через те, що частина вчителів виїхала за кордон, і вони не захотіли далі продовжувати навчання, а деякі вчителі, наприклад, хотіли продовжувати викладання, але в них не було техніки для цього, тому що вони переїхали в інші області. Тому мені здається, що тут це може дуже залежати від ситуації, яка наявна у регіоні. Так, окрім цього, є, власне, тут, навчання. Вибач, я просто, коли був коронавірус, то ми, власне, писали багато аналіз з приводу того, як це дистанційне навчання впроваджується чи не впроваджується, які є ризики, складнощі. І ми, власне, говорили, що доступ до техніки і до інтернету є важливим обмеженням як для вчителів, в яких може не бути там комп'ютера на кожну, чи не бути в принципі, чи не бути на кожного члена родини, який він потрібен для роботи або навчання. З іншого боку, власне, доступ до інтернету, можливість, не знаю, мати кімнату, безвідносно якихось шумів можна було, власне, проводити це навчання, бо якщо люди живуть, не знаю, в переобладнаному спортзалі школи, то, можливо, там не є складніше знайти приміщення, власне, де можна говорити. З іншого боку, те ж саме стосується і учнів, де, наприклад, в родині з кількох дітей може не вистачати техніки для того, щоб всі вони долучалися до навчання, або, власне, так само не бути доступу до зв'язку чи чогось ще. Там, тому, очевидно, ці якби проблеми зараз, вони якби не зникли, та? І, очевидно, вони якось обмежують ці всі історії. Наскільки я розумію, МОН казав, що всі не завершать навчання, що ніби не треба переживати. Як це відбувається насправді? Це правда. Мені здається, що ці проблеми взагалі
загострилися через те, що треба, ну, зважати на те, що багато людей просто виїхали і могли там втратити цю техніку або не мати до неї доступу. Тобто я вже бачила, наприклад, деякі громадські організації, які збирають гроші на конкретно забезпечення дітей, які виїхали з певних територій. Ось тому, да, я ще хочу сказати про навчання ще онлайн. Крім цього, є оця проєкт цей «Навчання без меж». Це значить, проєкт, який транслюється на українському телебаченні, який розрахований на 5-11 класи, який був створений спільно Міністерством культури і Міністерством освіти. І, власне, до нього є доступ через або телевізійні канали, або через онлайн-платформи. І через нього транслюються відеоуроки на кожен день, заплановано окремий предмет. І він реалізується на базі всеукраїнського розкладу занять для учнівства з 1 по 11 класи. І, в принципі, там уроки, що проходять онлайн, вони теж є в доступі, тобто їх, вони доступні у записі, їх можна переглянути. Щодо закінчення навчального року, насправді, ну, наразі все ще невідомо, коли він закінчиться, але МОН якраз на початку квітня видало рекомендації щодо завершення навчального року, згідно з якими заклади загальної середньої освіти самостійно визначають день завершення навчального року. Вони мають самі, значить, зробити навчальний матеріал, ущільнити його для того, щоб він не втрачалися елементи навчальних програм, і для того, щоб забезпечити, власне, виконання освітніх і навчальних програм. І підсумкове оцінювання рекомендується здійснювати завдяки технологіям дистанційного навчання. Угу. Як це, наскільки ми можемо говорити, як це відбувається на практиці? Власне, частина людей виїхали за кордон. І це стосується як і вчителів, про що ми вже говорили, так і, власне, дітей. Частина з них могла піти на навчання, наприклад, за кордоном. Що ти можеш про це розповісти? Це дуже цікава ситуація ще з точки зору отримання документів, тому що МОН сказав, що всі, ну, діти, які випустяться з 11 класу і, в принципі, з усіх інших класів, отримують документи про випуск, значить, і про закінчення навчання. І не зважаючи на те, чи виїхали вони за кордон, чи залишилися в Україні. Але, звісно, ситуація може бути різна через те, що я знаю випадки, коли батьки і діти виїжджають за кордон, там діти, відповідно, йдуть в місцеву школу, але при цьому вони продовжують навчання онлайн, причому в там умовній Польщі вони ходять вже на навчання офлайн, що, звісно, ну, якби створює для них додаткове навантаження, але вони вимушені це робити через те, що в українських школах їх можуть просто виключити і не перевести на наступний рік, якщо вони не будуть відвідувати. І це, звісно, така дуже дивна ситуація насправді, через те, що, ну, навколо говорять про те, що ніяких ніби перепон для цього немає, що ви можете продовжувати навчання, де ви хочете і де ви маєте можливість, власне, чи то за кордоном, чи то на іншій вищій області в Україні. Але так само з вчителями це теж окрема історія, через те, що було навіть ухвалено всередині березня окремий закон, який гарантує вчителькам і вчителям збереження робочих місць і заробітку, і можливість, власне, працювати теж з будь-якого місця і в Україні, і за кордоном. Але наразі з'являються різні повідомлення про те, що, наприклад, освітній омбудсман у себе на сторінці повідомляв про те, що йому надходять численні повідомлення від освітян про те, що їх змушують йти або у щорічну відпустку, або у відпустку власним коштом. А також я знаю про випадки, про те, що вчителі, які виїхали за кордон, їх просто звільняють в Україні, ну, або їх змушують звільнятися самим через те, що вони ніби вже мають робоче місце там за кордоном, хоча це не обов'язково, що вони теж знайшли роботу, типу, але да. І незважаючи на те, що, в принципі, ці вчителі і вчительки мають змогу проводити дистанційне навчання, але, знову ж таки, вони можуть не мати змогу з якихось технічних причин, наприклад, через те, що в них немає техніки для цього.
Якщо, власне, кілька слів сказати про те, чому так стається, я тут можу бачити одну причину, власне, з цими відпустками за власний рахунок. Власне, це не якесь несповідання закону з практикою на місцях, з одного боку, з іншого боку, власне, це теж якби не таємниця, що в місцевих бюджетах не так багато ресурсів. І, власне, оскільки освіта частково пов'язана з місцевими бюджетами, то це може теж, власне, на місцях бути якимись рішеннями. З іншого боку, у випадку з, власне, з тим, що люди відвідують дві школи одночасно, може бути теж, ну, і моє припущення, так, скажи, чи це якби має сенс чи ні, що тут справа в тому, що, власне, міністерство ніби якусь політичну декларацію зробило, що всі отримують атестати, але ні донести її до кожного, якби, хто реально має вплив на втілення цього рішення в життя на місцях, та не зовсім змогло, і якогось відповідного механізму, очевидно, теж наразі немає, що, мабуть, окей, зважаючи на те, що це рішення, можливо, не потрібне вже зараз, а ще може деякий час почекати. Але, власне, оця якась не зовсім досконалість комунікації, чи повнота, власне, відповідей на всі можливі негаразди, які можуть виникнути, вони, власне, виникають якісь такі ситуації через це. І з іншого боку, з того, що я також чую, власне, як це говорять, та якісь знайомі теж, що, та тут теж ми можемо це по-різному оцінювати, вочевидь, але, власне, я чув свідчення про те, що якісь, власне, хтось зі знайомих, власне, не каже в місцевій школі в Україні, що вони виїхали за кордон, бо ніби не бояться, як на це відреагують, та чи будуть якось засуджувати. Очевидно, що тут ще якийсь оцей фактор та публічного осуду може мати сенс. І, ну, якби моє припущення, що якби були якісь більш чіткі комунікації з боку держави з цього приводу, то, можливо, якби це трошки по-іншому працювало. Як тобі це виглядає? Так, да, я з цим погоджуюсь через те, що, ну, тут очевидний брак комунікації, тому що з одного боку міністерство комунікує про те, що ви всі отримуєте атестати. З іншого боку, воно комунікує, що, наприклад, всі країни Балтії дають можливість українцям продовжувати навчання на всіх рівнях освіти. Але не зрозуміло, яким чином це взагалі має узгоджуватися, яким чином навчання навіть окей в одній з цих шкіл, якщо дитина виїхала за кордон, яким чином про 11 класників, а про будь-який інший клас. Якщо дитина там провчиться, наприклад, 2 місяці, а потім вона захоче повернутися сюди, її батьки повернуться, як вона потім тут має, якщо вона не буде відвідувати цю школу? Ну, тому що відвідування двох шкіл одночасно звучить як дуже логістична проблема, тому що я насправді, тобто я знаю про такі випадки, але я навіть не уявляю, як ці діти на практиці це роблять, тому що, вочевидь, це навчання може відбуватися одночасно, буквально, в один і той же час. Ну, і це не звучить, якби, як якесь хороше рішення, та діти мають інші справи в житті, крім того, щоб сидіти з ранку до вечора за навчанням. Це теж неефективно. От, не кажучи вже про те, що стресом може бути як дистанційне навчання, так і навчання в новій країні, новою мовою, можливо, навіть, власне. Чи ти можеш сказати щось про, власне, те, як функціонують, як це загалом працює в школах за кордоном? Тобто я розумію, що це, ймовірно, залежить від, власне, системи освіти в кожній з країн, тобто це радше в Євросоюзі вирішується на рівні кожної конкретної країни, якщо я правильно розумію, є загальна директива, яка встановлює право відвідувати заклади освіти, але безпосередньо, як саме це відбувається, визначається на місцях. Можливо, якісь приклади чи якісь варіативність, що не менше, яку ми можемо сказати, що десь так, є різні варіанти, які є, можливо, складнощі, але я собі можу припустити, наприклад, що люди, які в 11 класі, наприклад, от приїхали зараз, їм залишається там 3 місяці, і там постає питання, чи вони мають отримувати, не знаю, тому, умовно, фінський атестат про середню освіту. Тобто, чи можливо, ти щось можеш сказати про це? І потім, власне, також, можливо, кілька слів скажемо про переміщення всередині України, бо, очевидно, є також питання з, власне, учнями і вчителями, які, умовно, переїхали з однієї області України в іншу, і тут теж вони, можливо, хочуть влаштуватися в школу чи на роботу, наскільки це працює чи ні. Ну, да, наскільки я розумію, це приймає, ну, тобто, да,
переміщеним особам, які отримали цей тимчасовий захист в країнах Євросоюзу, якби автоматично забезпечується право на освіту, але кожна країна визначає, як саме це робити. Але просто я думаю, що ну, в принципі, для будь-яких учнів, які переїхали туди, це дуже великий стрес. Через ну, як мінімум, їм треба вчитися іншою мовою. Наскільки я знаю, там відбувається оцінка їхніх знань, тому що у мене є знайомі, чиї діти пішли не в той клас, в якому вони навчалися в Україні. І причому сама кількість класів може відрізнятися від країни. Так, і це теж. Тобто, ну, програма може відрізнятися, наскільки там розрахована якась кількість знань, яку ти маєш мати на певний клас. Причому у моїх знайомих є випадки, коли це оцінка знань і на два класи менше, ніж в Україні, і навпаки більше, ніж в Україні. Тому, вочевидь, і при цьому ну, ці діти йдуть якби в школу, але невідомо, чи взагалі вони закінчать там навчальний рік, чи вони повернуться назад в Україну, і наскільки вони там провчаться, тобто і цей, вочевидь, мовний бар'єр дуже сприяє, причому, якщо ти там знаходишся в якійсь умовній Польщі або Чехії, це може бути простіше, тому що я чула, наприклад, про те, що теж моїх знайомих, ну, дитині просто простіше, бо вона знає латинський алфавіт. Ну, тобто, але якщо це діти, які переїхали далі в країни, в яких вони взагалі і мова якби не схожа, то їм ще потрібен час, щоб адаптуватися до цих умов, а можливо, поки вони адаптуються, то їм треба вже назад повертатися. І тут ще можемо додати про те, що власне, ну, власне, діти є різні, які виїжджають, та хтось з них може пробувати в стресі, тому що ситуація війни, очевидь, є стресом. Ситуація переїзду є стресом, навіть якби це не було війною. Ну і власне, ну компетенції, ну якби різні діти мають якби різні якби особливості того, як їм легко чи важко дається навчання, чи вони успішні, чи вони не успішні в навчанні, чи в них був досвід взагалі бувати за кордоном раніше. Тому, мабуть, це дуже відрізняється залежно від ситуації, але якщо говорити про якусь пораду, якщо я правильно розумію, то тут якби ну треба власне в кожній конкретній країні, де власне люди перебувають, зважаючи на те, як це там функціонує, воно може функціонувати по-різному. Ну і тут я від себе також можу припустити, що оце питання школи, воно може бути визначальним для багатьох сімей з приводу їхньої подальшої долі, чи вони будуть залишатися, якщо, наприклад, діти підуть в школу і вже звикнуть до цієї школи, чи батькам сподобається ця школа, або навпаки, дітям буде важко адаптуватися до нової школи, і тоді вони повернуться в Україну. Так, це правда, тому що наявність школи, якби дитини, яке вчиться в цій школі, сприяє інтеграції. І це може бути приводом потім більше сумніватися для того, щоб повернутися назад. Ну і, звісно, для 11-класників це теж про насправді відсутність механізму, тому що наразі дійсно ну, не зрозуміло, навіть якщо вони там відівчаться, наприклад, останні ці кілька місяців, яким чином вони потім отримують атестат, тобто чи вони матимуть надати ці, значить, бали, які вони там здобули в українську школу, а та їм має перерахувати. Тобто зараз це взагалі не зрозуміло. І для цих людей, оскільки вони майбутні абітурієнти і абітурієнтки, це теж, вочевидь, дуже великий стрес, тому що вони зараз, можливо, вирішують ще, куди в університети вони будуть вступати. Вочевидь, впливає на їхню подальшу життєву долю з приводу того, в якій країні вони будуть мешкати. Так. І така ситуація теж може впливати на те, яку країну вони будуть обирати. І тут, напевно, хотілося б побажати, щоб було більше ясності, зрозумілості і комунікації від української держави в цьому плані. І, власне, якщо ми говоримо про те, що держава каже про те, що вона зацікавлена в тому, щоб люди поверталися, то, мабуть, це важливо справді. І такі випадки, коли чи то люди бояться говорити, де вони, чи то ходять у дві школи одночасно, мабуть, не найкращі випадки. Я також з того, що я розумію, в деяких країнах відвідування школи є обов'язковим, тобто це не є так, що діти можуть не ходити до школи. Відповідно, тут, власне, якби відвідувати дистанційну українську школу, мабуть, це не підпадає під якби обов'язковість відвідування місцевої школи, відповідно до місцевих законів, так?
бо середня освіта є обов'язковою. Тут теж можуть бути якісь питання, які, очевидно, їх багато, та, і було б добре мати якесь гарне роз'яснення з цього приводу. Я пригадую, як під час коронавірусу уряд починав робити сайти з там, відповідями на питання, та, що таке вакцинація, де можна вакцинуватися. Ці сайти недовго оновлювалися, але якби ця традиція продовжувалася і зараз теж, відповідали на такі поширені питання, мені здається, що це було б корисно. Давай скажемо кілька слів про те, як це відбувається в межах України, чи можуть діти, власне, піти в школу умовно, там, в умовній Закарпатській області, якщо вони переїхали з Київської. Як це робить? Я ще коротко просто скажу про комунікацію, що я знаю, що на сайті Державної служби якості освіти є, власне, от така рубрика невелика, там є частково відповіді на якісь запитання, вони більше стосуються освіти в Україні. Але вони є, але та я погоджуюся, що такий формат був би дуже допоміжним. В рамках України, в принципі, з середини березня в деяких областях вже почало комунікуватися, що вони приймають дітей на навчання внутрішньопереміщених, які перемістилися з інших областей. І ну, це не виглядає точно так складно, як процес, звісно, за кордоном, тому що, в принципі, батьки можуть подати заяву на те, щоб дитина навчалася в іншій школі. Але і теж... не можуть відмовити, тому що кожна людина так має право на освіту тут в Україні. Так, так. Але, наскільки я розумію, це, ну, тобто це можна зробити, якщо школа, в якій дитина навчалася до цього, не проводить дистанційного навчання, тому що все-таки, знову ж таки, такі ситуації можуть бути, але якщо такого немає, то, відповідно, вони можуть навчатися в інших школах в безпечніших регіонах, і так само вчительки і вчителі, якщо вони переїхали, вони можуть працювати в школах інших регіонів так само. Ми трохи почали говорити про закінчення навчального року і вступ. Власне, це було, здається, одним з питань, яке вилізло на рівень публічних дискусій про те, чи скасовувати ЗНО. Що відбувається зараз з ЗНО? Чи його скасували, чи його скасують? Як це буде відбуватися? Що ми знаємо наразі? Ну, наразі ситуація виглядає так, що 24 березня ухвалили закон, який скасовує ЗНО, ДПА і вступні іспити єдині на магістратуру, скасовує їх і тільки в 2022 році. Тобто і паралельно з цим має бути розроблено новий особливий порядок вступу. Наразі є лише пропозиції, напрацьовані МОНом і освітнім комітетом Верховної Ради, який передбачає процедуру різну, яка, ну, тобто вона різна в тому плані, що є для вступу на бюджет, має бути мультипредметний тест, який буде складатися. Пропонується наразі. Тобто, це ми зараз те, що ми будемо говорити наразі, так. Це ще не прийнято. Так, це ще не прийнято, наразі... це тільки пропонується. Це була прес-конференція тиждень назад, на якій презентували, як це має виглядати, але у МОНа є ще місяць для того, щоб допрацювати і утвердити цю структуру і порядок, як він має виглядати. Наразі це виглядає так, що для вступу на бакалаврат на бюджет має бути мультипредметний тест, який буде складатися з питань з трьох предметів української мови без літератури, математики та історії України і мотиваційний лист. А ті, хто претендують на контракт, мають подати лише заяву на вступ та мотиваційний лист. Це стосується усіх спеціальностей, окрім медичних та кон'юнктурних, тобто це гуманітарні спеціальності, соціальні науки, право, журналістика. На них навіть на контракт теж матимуть абітурієнти, абітурієнтки складати мультипредметний тест. Ну і відповідно на спеціальності з творчим конкурсом там нічого особливого не змінюється. Ну в тому плані, що там треба без теж мультипредметного тесту, там треба здати лише творчий конкурс і подати мотиваційний лист для вступу на магістратуру за всіма спеціальностями, крім права, треба буде скласти фаховий іспит у ЗВО і подати мотиваційний лист. Для вступу на контракт достатньо бути лише мотиваційного листа, і там є окремі
умови для вступу на окремі спеціальності, особливо те, що стосується права і міжнародного права, вони там стають ще додатковий єдиний вступний іспит, який схожий на той єдиний вступний іспит для них, який скасували. Але чи правильно, власне, з того, що я розумію, це якби нове ЗНО, та воно буде виглядати, тобто це ніби не йдеться про те, що ЗНО скасували в принципі, і кожен університет самостійно набирає, власне, студентів, так як це було раніше. Радше йдеться про те, що замість ЗНО по предметах, коли, власне, потрібно було вибрати собі предмети, з яких ти складаєш ЗНО, і там приходити в різні дні їх складати, зараз буде такий один тест, який буде мати чітко визначений перелік цих предметів для всіх. Тобто це все рівно якась форма загального обов'язкового тесту для всіх, просто вона простіша по відношенню з класичним ЗНО. Чи можеш трошки розповісти про переваги і недоліки, чому, власне, прийняли таке рішення, та? І які, можливо, є ризики, пов'язані з цим? Ну, так, насправді це виглядає як така трансформована форма ЗНО. Але вона дійсно відрізняється, тому що вона має проводитися протягом 10-15 днів, але при цьому абітурієнт або абітурієнтка приходить туди один лише раз і складає цей тест, який триває 80 хвилин, протягом якого вона заповнює завдання, по 20 завдань з кожного з цих предметів. І таким чином це дійсно може мати певні переваги через те, що, зважаючи особливо на безпекову ситуацію, таким чином абітурієнти прибувають в одне місце лише один раз, а не так, як в випадку ЗНО, 3 чи 4. І при цьому там ці заклади, в яких буде проводитися це тестування, мають бути обладнані укриттями. У разі повітряної тривоги тест переривається, всі спускаються в укриття, а потім після закінчення тривоги можна відновити проходження тесту, оскільки тест буде проходитися на комп'ютерному обладнанні. Ну і плюс, крім цього, такий тест, він суттєво скорочує час і вартість перевірки завдань, тому що він проводиться онлайн, і відповідно не треба, і всі його питання закриті, відповідно не потрібно там витрачати час, наприклад, на перевірку відкритих питань, не потрібно також сканувати роботи, і таким чином це дійсно певним чином зменшує час роботи. Попри це, те, що цей тест має лише визначену кількість предметів, він не враховує те, що не всі з цих предметів можуть підходити на спеціальності, на які будуть подаватися абітурієнтки, тому що це ніби такий універсальний набір предметів, тому що навіть історію України МОН позиціонує як таку, яка вивчається з 5 по 11 клас, відповідно всі мали можливість до неї підготуватися вже, але при цьому вона виключає те, що є, про те, що, по-перше, частина абітурієнток і абітурієнтів готувалися, в принципі, до інших предметів. Вони навіть, наприклад, замість історії України могли готуватися до іноземних мов, зокрема англійської. Ну і окрім цього, це виключає перелік природничих предметів, такі як біологія, хімія і фізика, які є важливими для вступу на частину спеціальностей, зокрема медичних і природничих. І, відповідно, ці абітурієнти теж готувалися саме до цих предметів, а тепер їм треба здавати історію України, і невідомо, як вони мають підготуватися до неї за той час, який залишився до проведення цього тесту. А цей тест планується, якщо все буде йти за планом, не буде погіршення ситуації щодо бойових дій, то його планують провести на початку липня. Тобто до цього часу залишилось всього кілька місяців, і за цей час абітурієнтам треба буде повністю змінити свою траєкторію вступу, про яку вони думали
раніше. Принаймні, частині з них може бути це потрібно. Плюс оцей момент з вступом на контракт на більші спеціальності за мотиваційним листом теж має певні ризики, зокрема корупційні, через те, що, по-перше, не зрозуміло взагалі, яким чином мотиваційний лист оцінюється, тому що мотиваційний лист зазвичай раніше працював як додаток до оцінки знань. Сам по собі мотиваційний лист, вочевидь, не є оцінкою знань. І незрозуміло, за яким принципом його будуть оцінювати, при тому, що, в принципі, там йдеться про те, що мотиваційний лист має сприяти вибудові рейтингу, наприклад, у бюджетників, які отримали однаковий бал, або між контрактниками. А враховуючи, що всі контрактники подаються за мотиваційним листом, то не дуже зрозуміло, як це буде відбуватися. Плюс, в принципі, це може сприяти тому, що в результаті в університетах можуть з більшою мірою потім вимагати і брати хабарі від студенток, які не зможуть впоратися з навчанням. Тому через те, що люди, наприклад, не здавали предмет, який вони потім мали вивчати, і відповідно в них не буде знань, вони не зможуть тягнути. Так. І це буде стимулювати. Бо в принципі набір за мотиваційним листом дозволяє набирати всіх, і це теж питання, тому що все-таки кількість навіть контрактних місць вона обмежена. Тобто, і треба буде за якимось принципом вирішувати, чому береться саме ця людина, а не інша. Але зараз немає якогось, чи є якийсь порядок власне оцінювання цих мотиваційних листів, чи це сам університет визначає, як він собі це робить? Наскільки я розумію, там в цій презентації МОНу не було це уточнено, тобто йдеться про те, що ніби мотиваційний лист – це можливість абітурієнта показати, наскільки він хоче вступати в цей університет. І на відміну від цього, наприклад, мультипредметного тесту, який дійсно там оцінюється як, по факту має оцінюватися як ЗНО, плюс це проводиться на комп'ютері, і там якби ризики зменшуються, то тут якби це залежить від університету, скоріш за все, який приймає абітурієнтів. Тут, мабуть, можна ще сказати, що загалом якби в світі мотиваційні листи як спосіб підбору кандидатів на якісь програми, в принципі, існує, тобто це якби легітимний спосіб відбору, який за належного оцінювання, якісь написання заявок та грантових, наприклад, в тому числі, це по суті ти описуєш свою мотивацію щось робити і план. Відповідно, теоретично цей ніби інструмент міг би мати сенс, але власне питання в оцінюванні і якихось корупційних ризиках, які можуть бути з цим пов'язані. Я ще спитаю про складання цього іспиту за кордоном або дистанційно. В якийсь момент, здається, про це йшлося. Наскільки про це йдеться зараз? Насправді це незрозумілий момент, тому що в цій презентації сказано про те, що нібито мультипредметний тест можна буде скласти в країнах Східної Європи, але не зрозуміло, яким чином це має відбуватися. Тобто, мені здається, що це одна з найбільших непрокомунікованих моментів цієї презентації, тому що і того, що пропонується, тому що не дуже зрозуміло, і як це, хто це має організовувати, яким чином. Тобто, якщо в Україні це ще можна припустити, як це можна робити, то вочевидь за кордоном це може бути набагато. Тобто, і це вже треба зараз розробляти якісь механізми з чого, а наразі їх немає. І тому, зрозуміло, що вони дистанційно це зможуть робити, тому що це комп'ютерна система. Але хто буде забезпечувати приміщення, яким чином це все буде відбуватися, наразі невідомо. Окей. Якщо перейти до інших питань, власне, вищої освіти безпосередньо, це і як, наскільки триває освітній процес наразі, які складнощі з цим перебувають у випадку з вищою освітою, вочевидь, частина людей, які здобувають вищу освіту, не знаю, могли стати, наприклад, добровольцями чи бути призваними на військову службу або піти в територіальну оборону, наскільки я розумію. З іншого боку, навчальний процес може тривати, і не зовсім зрозуміло, як ці речі взаємодіють між собою. Я також чув вже про переміщення університету. Розкажи, як це працює?
Власне, в університетах так само, як і в інших закладах освіти, почали відновлювати навчання з середини березня. Наразі в 17 областях України заклади вищої освіти працюють в дистанційному режимі. Щодо того, да, щодо студентів, які могли піти до Збройних сил України або до територіальної оборони, то МОН рекомендувало розробити для них особливі умови навчання, тобто індивідуальні графіки або, ну, наскільки я розумію, надання або там спрощення надання академічних відпусток. При цьому, звісно, цікаво те, що в українських університетах, тобто які українські університети, які розміщені у безпечніших регіонах, вони пропонують навчання, власне, теж для внутрішньопереміщених студентів і студенток, і їх, в принципі, стає більше і більше, тому що якщо спочатку це переважно були університети західних областей, то зараз це не тільки, тобто в тих регіонах, де більш-менш безпечніше, там, наприклад, у Дніпропетровській області, також у Полтавській області запрошують на навчання студентів і студенток з інших регіонів, але тут така штука є, що наразі це навчання, в принципі, можливо тільки в рамках академічної внутрішньої мобільності. Це не переведення. Це не переведення, тому що насправді перевести і навіть в мирний час студентів і студенток з одного університету в інший – це непросте діло, через те, що має бути наявне місце, відповідне державне або контрактне. І зараз, оскільки цих студентів дуже багато, то користуються ці університети ці можливостями внутрішньої мобільності. І, в принципі, вони, ну, в тих університетах, які пропонують такі штуки, я бачила, що вони пропонують, наприклад, заповнити Google форму і потім надати відповідні документи, які там треба. Причому за цієї умови насправді треба повідомити свій університет про те, що ти навчаєшся от зараз в іншому університеті. І при цьому там говориться про те, що за закінченням програми, тобто ти там зазначаєш, на якій програмі ти навчаєшся, і відповідно тобі пропонується слухати предмети. І за закінченням ти маєш отримати, там це називається по-різному, ну, це звучить як документ про успішність. Тобто, ну, це означає, що якісь бали їм, значить, будуть виставляти. І вони, по суті, тобі зараховуються. Так, так. І вони мають потім перезарахуватися. Але проблема просто полягає в тому, що, можливо, частина студенток вже не зможуть повернутися навчатися в свої університети. Тобто ця програма, ну, зрозуміло, що вони з самого початку почали користуватися цією програмою академічної мобільності через те, що це найпростіший спосіб був залучити таку велику кількість студенток і студентів, які переїжджають. Але наразі треба дивитися вже в довготривалу перспективу того, що не всі ці студенти зможуть повернутися до своїх університетів. Відповідно, треба розробляти якісь механізми їхньої повноцінної інтеграції і переведення в ці університети, в яких вони почали вчитися. І наразі такого механізму немає. І не зрозуміло, коли він почне розроблятися. Але чи було почне таке, власне, після 2014 року, бо у випадку з, власне, переміщенням університетів, тобто ми зараз теж бачимо, що з'являються заново переміщені університети, чи вперше переміщені університети, чи деякі з них вже вдруге переміщені. Але тут також, очевидно, була ця практика раніше, вона якось відновлюється. Наскільки, як це взагалі відбувається? Так? Так, тобто ця практика була після 2014 року, коли було переміщено певну кількість закладів з Донецької, Луганської області і з Криму в інші регіони України. І навіть, але тоді, звісно, це теж не одразу прийшло, тоді була випущена постанова, за якою фіксувалися всі переміщені ці університети, які перемістилися в інші області. Наразі це насправді ще таке питання, яке дуже точкове, тому що один з перших університетів, який переїхав, це був університет з Харкова, Державний біотехнологічний університет. Він переїхав до Закарпаття, і йому було передано частину майна освітніх закладів з Ужгорода і Мухачева.
І це був перший такий випадок, але згодом деякі почали з'являтися інформація про те, що евакуювалися, наприклад, Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля з Северодонецька до Кам'янця-Подільського і Луганський медичний університет з Рубіжного до Рівного, причому ці обидва університети вже були евакуйовані з Луганська до цих населених пунктів ще в там після 2014 року. Але і проблема полягає в тому, що наразі от немає цього механізму, тому що, ну, по-перше, частина університетів, можливо, дійсно хотіла би евакуюватися, але для цього їм потрібно виділити приміщення. І це теж має бути якийсь механізм, а не точкові такі. Тому що, наприклад, наскільки я знаю, один з цих університетів переїхав за сприяння якогось місцевого депутата. Ну, тобто це теж не звучить як якась налагоджена ситуація. При цьому деякі університети досі залишаються на територіях проведення бойових дій. Наприклад, я думаю, що може бути, власне, зруйнована. Ну, є, власне, новини про університет в Нікаразі. Власне, в якийсь момент там стався конфуз, коли міністерство сказало, що він переміщується. Потім міністерство спростувало, що він переміщується. Врешті він залишається в Харкові, але багато їхніх будівель, власне, зруйновані, і тут це є очевидно великим викликом. Власне, сказали, що він ніби переміщується в межах Харкова, тобто, очевидно, буде в якихось нових приміщеннях працювати просто або якось в іншому форматі. Та але тут ще це може бути також пов'язано власне з розміщенням студентів, бо, наприклад, гуртожитки можуть бути зруйновані. Та тобто, це якесь таке досить комплексне питання. І з того, що я розумію, наразі, то ну, наразі якісь точкові починають з'являтися рішення з цього приводу, але щось системніше. Поки, ну, власне, не зовсім зрозуміло також, як куди буде лінія рухатися, та? І відповідно, скільком університетам ще буде потрібно переміщуватися, сподіваюсь, їхня кількість не збільшиться. Але тим не менше, можливо, ми можемо також сказати кілька слів про завершення навчального року, бо це, очевидно, з одного боку, має якби значення для всіх студентів і студенток, але для тих, які мають завершувати освіту, воно, очевидно, найбільш складне, та наскільки тут ну і власне саме продовження навчання наразі, наскільки це типу залежить від університетів. Чи це якась централізована політика, що відомо? Ну, власне, тут така ситуація, що, наприклад, якщо говорити про атестацію здобувачів, то вони можуть самостійно визначати тип атестації. Це означає, що, умовно кажучи, вони можуть самі визначати, чи студенти пишуть кваліфікаційні роботи, чи здають державні іспити. Ну, це насправді теж може бути викликом через те, що, ну, я не знаю поки що, тому що насправді цих повідомлень не з'являється, але може бути таке, що вони почнуть з'являтися, тому що там при цьому має бути збережена кількість ЄКТС при цьому рішенні, але якщо раптом в якомусь університеті будуть прийматися рішення, що замість кваліфікаційних робіт студенти мають, ну, здавати іспити, це може дуже вплинути, тому що, по-перше, вони, вочевидь, могли писати диплом весь цей час, по-друге, типу, і не готуватися до цих іспитів, через це це може бути дійсно проблемою, але з іншого боку, з позитиву, то для спеціальності, для яких був передбачений єдиний державний кваліфікаційний іспит, його скасували. Тобто там була така умова, що ряд спеціальностей, зокрема, наприклад, медичних, мали здавати цей єдиний державний кваліфікаційний іспит разом з отриманням, тобто для того, щоб отримати диплом, і наразі його скасували. Але наразі, якби конкретно, тобто наразі ми не можемо сказати, як саме буде це відбуватися. Бо, ну, тобто, але тут з іншого боку мені водночас теж хочеться, якби так само, як і в випадку з середньою освітою, сказати про те, що, можливо, більше якби комунікації з приводу гнучкості, якихось рішень, варіантів рішень, мабуть, комунікувати зі сторони держави було б непогано, бо, власне, інколи, можливо, під обстрілами писати дипломи – це не найбільш, якби, не те, що найбільш доречно і можливо. І тут якісь, можливо, рішення, відтермінування чи перенесення, можливо, теж можуть
працювати. Да, але тут може бути проблема з тим, що просто всі намагаються закінчити навчальний рік вчасно для того, щоб не затягувати його, щоб там не працювати, не навчатися влітку, і для того, а очевидне, якби відтермінування закінчення навчального року буде нести за собою те, що наступний навчальний рік пізніше почнеться. І от мені здається, що ці всі більшість того, що зараз приймається, воно якраз і направлено на те, щоб закінчити навчальний рік вчасно, але це теж питання насправді в тому, наскільки в таких умовах, тому що це все-таки не коронавірус, де було, може, не дуже доречно розглядати таке питання, то тут це радше, можливо, і не так критично було би, якщо б насправді завершення навчального року відбулось би пізніше, але ми не знаємо досі. Які, можливо, ще питання, які, про які ми наразі не сказали, але які важливі і які відбуваються наразі з системою освіти в Україні? Про що ще варто сказати, перш ніж ми завершимо? Мені ще здається, що це якби стосується, але це опосередковано стосується теми освіти про взагалі кількість студентів і викладачів і викладачок в зоні проведення бойових дій і на тимчасово окупованих територіях, тому що ці дані, скоріш за все, не збираються наразі. І зараз, це було на початку березня ще, коли була одна прицільна евакуація викладачів і студентів з Харкова до Тернопільської області. І крім студентів українських, там так само є іноземні студенти, щодо яких насправді це питання, яке... Я знаю, що іноземні студенти – це взагалі питання, яке дає Україні можливість в тому числі ініціювати гуманітарні коридори, тому що іноземні студенти, які знаходилися в Сумах, були однією з причин, чому гуманітарний коридор цей, значить, погодили з самого початку, коли тільки почали їх погоджувати. Але і якщо Сум їх дійсно було евакуйовано, невідомо чи всіх, але якусь кількість, там понад 2000 було евакуйовано. Так само з Харкова казали, що евакуювали іноземних студентів, але в принципі з Харкова якийсь час і навіть зараз можна було виїхати. То якщо говорити про тимчасово окуповані території, то незрозуміло насправді, скільки їх там залишається, як українських студентів, так і іноземних студентів. І тут ми ще можемо, власне, сказати про, наприклад, взагалі навчальний процес на окупованих територіях. Вочевидь, ми бачили свідчення про те, що, і про дивні повідомлення на стінах навчальних закладів, залишені тими, хто там проживав під час окупації. І з іншого боку, повідомлення про те, що, наприклад, в Херсонській області були спроби перевести навчальний процес на російську мову, наприклад, за російськими програмами. І були новини про викрадення працівників системи освіти. Відповідно, очевидно, це питання потребує великої уваги від нас всіх та, власне, детальніше про це все. Ви можете прочитати в нашій аналітичній записці, яку ви можете знайти на нашому сайті. Крім цього, власне, запрошуємо вас слідкувати за нашими соціальними мережами. Ви можете слухати ці стріми в нас на сторінці у Фейсбуці, на каналі в Ютубі або у випадку подкасту на всіх платформах, де ви слухаєте подкасти. Це називається подкаст «Аналітичний центр». Наступного разу ми хочемо розповісти вам про результати дослідження, про перші дні досвіду переживання перших днів війни. Власне, невдовзі запросимо вас і будемо раді розповісти детальніше про цю роботу. Дякуємо, що слухали нас. Гарного вам дня. Дякую. Бувайте.